Владико, як ви пережили цю новину? Коли ви отримали цю новину? І що ви перше зробили, подумали, власне, коли отримали новину про спалені склади Caritas? Для мене ця новина була шоком. Перше, що з'явився страх, чи ніхто не загинув. Як вже було підтвердження, що немає на нашому складі людських жертв, хоча вони були на інших складах, то якось трошечки спокійніше. І відразу я поїхав на місце, щоб побачити, що відбулося. Приїхав і побачив цей жахливий пожежу, яку гасили понад 40 годин. І практично все, що в складах було, і гуманітарна допомога, яку ми тими днями попривозили, щоб найближчим часом її завести, особливо перед зимою, на схід, на південь України. І це для мене були такі інтенсивні дні, щоб бути на місці, щоб також якось реагувати на ці всі події. Прикре також було те, що дуже багато критики і такого осуду. Ми півтора року працювали, дуже важко працювали, більше як 1200 фур пройшло через ці склади і поїхали на схід. Дуже багато людей отримало, я переконаний, що дуже багато людей було врятованих, власне, завдяки цій допомозі. І зараз люди, які практично нічого не роблять, тільки сидять перед комп'ютерами чи в телефонах і критикують, осуджують, оцінюють, не маючи взагалі якби такого розуміння, що це є дуже важка праця. Повністю всі вантажі, які в'їжджають, вони реєструються через митницю. Тобто сьогодні держава насправді повністю контролює від моменту в'їзду гуманітарного вантажа аж до моменту його передачі людям потребуючим чи тим, які далі цю гуманітарну допомогу передають, особливо там, де вона є потрібна, маю на увазі схід і південь України. Тому, з однієї сторони, дякую Богові, що немає жертв, а з другої сторони, до людей прошу, якщо хочете допомогти, помоліться і зробіть щось добре, але не критикуйте, не осуджуйте, бо не маєте такого права.